з вами пройшли крізь пекло. 4 роки! 4 роки! Ми боролися з тим вірусом! І ще 4 билися одне з одним! То був хаос! Але ви всі знаєте, з чим ми мали справу! Я хочу говорити з Цезарем! Я хочу, щоб ви знали, йдеться не про владу, а про надію відбудувати і повернути світ, який ми втратили. Світанок планети Мавп. Скоро у кіно.